Тобто Польща не просто так взяла і передала, сказала, от забирайте 260 чи скільки танків. Да? Це все влітку Польща, прем'єр, здається, чи президент прямо заявив, що Польща розраховує на 2 мільярди євро компенсацій з Європейського фонду, який фінансує оці всі постачання. Так що гроші у Польщі з'явились на замовлення військової техніки через оці компенсації того, що вона передала Україні. Польща набагато багатша України, але не така багата, щоб бути таким от спонсором